Огірок Северін – цікавий гібрид від компанії Enza Zaden. Давайте розглянемо його плід і подивимось, який він у розрізі. Северін F1 – це гібрид, дуже стійкий, він підходить для теплиць. Як бачите, плід темно-зелений, шипастий, без смуг, гарної видовженої форми. Можемо також заміряти його довжину. Як бачите, середня довжина плоду 12-13 см для цього гібриду. Також можемо його зважити. Як бачите, один плід, його вага приблизно 60 грам. Давайте подивимось, який він всередині. Як бачите, насіннєва камера дуже гарна. Шкірка не дуже товста, огірок дуже ароматний, ми можемо скуштувати його, подивитися на нього у розрізі поперек. Смакові якості даного гібрида на високому рівні, треба також зазначити, що шкірка його не гірчить. Фоловтесь та стежте за новинками на нашому каналі.